Мешканцям 8-го будинку житлового масиву Тополя-1 урвався терпець. І вони звернулися до журналістів. Причина обурення – підвал, який затопило каналізаційною водою з відходами. Місцеві розповідають, прорвало трубу майже місяць тому. Мовчки не терпіли, неодноразово зверталися до комунальників. 27 октября я подавала заявку. Не только я, люди звонили, другие, не та ни одна я звоню. Вот они даже номер заявки нам обозначили. 731, 716. Две недели они мне рассказывали, что они едут, хамили в трубку. А через две недели звонит соседка, они говорят, а мы все сделали, заявки этой нет. То есть получается, что аварийная служба, мало того, что они не приехали и не сделали, то есть они еще людей просто дезинформировали. То есть они сказали, мы сделали, мы все закрыли, вопрос закрыт, вы сейчас увидите полный подвал воды. Також телефонували на гарячу лінію міської ради, а там лише прийняли заявку. Інформацію про обробку запиту досі не надали. Ми дзвонили і на гарячу лінію, я лично, три рази. Тобто реагують, да-да, ми записали, гаряча городська, да, філатовська, ну і все, на цьому все закінчується. Через застій каналізаційної води у під'їзді з'явився характерний запах. І з цими ароматами уже місяць живуть мешканці квартир першого поверху. Со мной человек зашел, он, видимо, деревенский, картошку заносил. И говорит, а что это у вас туалет общественный? Я говорю, ну, так мы и живем. Така проблема із затопленням підвалу восьмого будинку трапляється вже не вперше. Будинок в експлуатації із 1977 року. І, як кажуть мешканці, комунікації не оновлювали ніколи. Люди бояться невтішного сценарію, що вода підмиє фундамент і дім почне руйнуватися. Навіть розповідають про численні тріщини у стінах. Ось така от. Ось так, отошли. Этот потолок, плита потолка, еще чуть-чуть и будет видно соседей на третьем этаже. Все треснутые стены. Вы посмотрите даже на этот дом. Смотрите, он идет, и раз, и вниз пошел. Он вот так вот клонится. Щоб дізнатися про подальші плани комунальників щодо восьмого будинку Тополі-1, редакція новин 9 каналу звернулася до прес-служби міського голови. Там порадили спрямувати запит особисто Борису Філатову. Так і зробили. Тепер чекаємо на відповідь. Яку щойно отримаємо, так і оприлюднимо.